У переддень Святого Миколая стартувала благодійна акція «Подаруй радість ближньому». Її ініціатор – громадська організація «Діємо разом». Жодна дитина не повинна у новорічні свята залишитися без любові та подарунків, кажуть благодійники. Розпочали з будинку дитини. Сьогодні це перший заклад, що ми відвідували. Завтра у нас також насичена програма. Ми проїдемо по всіх будинках, інтернатах, поздоровимо тих дітей, яким так необхідна наша увага, подарунки. Хотілося б, щоб кожна дитина, яка знаходиться саме тут, в будинку малютки, знайшла свою родину. Подарунки своїм гостям підготувала й малеча. Новорічний хоровод навколо ялинки та щирі посмішки. В будинку дитини готуються до свята. В преддвірі Дня Святого Миколая наш дом ребенка живет праздничной, красивой суетой. Мы готовим утренник, у нас есть артисты, у нас есть благодарные зрители и, конечно, к нам приходят гости. А самое главное – усыновители. У закладі нині 80 дітей, які позбавлені батьківського піклування. Наймолодшій дитині – 3 місяці. Працівники закладу вірять, найкращий подарунок для цих дітей – любляча родина. Обов'язково знайдеться для кожного в новому році. Євген Клусовський, Володимир Нестор. Цей день.